Околиці Бахмута – пекло для окупантів та одна з найгарячіших точок на Сході. Рашистів знищують без зупинки. Так, аеророзвідники 30-ї окремої механізованої бригади виявили групу рашистів з 8 осіб, що намагалися сховатися у будинку. Координати місця передали артилерії. Постріл, і вже 5 окупантів побігли шукати нову схованку, покинувши свого 300-го. А на цьому відео – робота штурмових підрозділів 10-ї бригади «Едельвейс». Вони впевнено просуваються на північ від міста фортеці, звільняючи наші території та зачищаючи її від ворогів. Двигаемся! Все целы! Водночас триває рух сил оборони і на півдні від Бахмута захисники вибивають ворога з важливих позицій. Противопіхотний акуратно. Давай, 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 давай! На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують утримувати ініціативу, проводити штурмові дії, витісняючи противника на південному та північному флангах. У районі Кліщіївки йдуть потужні бої, деталей ми поки що не можемо розкривати. У тилу в окупантів яскраво квітне бавовна. Так рослини реагують на недопалки рашистів, які курять у вибухонебезпечних місцях. Напередодні через порушення правил пожежної безпеки спалахнули склади з паливом. Ще раніше наші аеророзвідники виявили склад зі снарядами у дворі Довгобуду. Відчуваючи неминучий кінець, росіяни сподіваються уникнути бойових дій. Просяться у відпустки. Російські загарбники, які ведуть бойові дії на території Донецької області, скаржаться на відсутність відпусток у підрозділах, у тому числі за сімейними обставинами. Командири відмовляються підписувати рапорти, аргументуючи це нібито наказом про заборону від вищого командування. За невдачі на фронті рашисти мстяться ударами по тилових містах. Це наслідки нічного обстрілу Дружківки. Автошкола була. От. І ми всі, які нас дивляться на автошколу, всі стекла полетіли. От і всі проблеми. А ви вдома були? Да. Це було без 10-12. Потім другий удар 12, потім третій через 15 минут, і четвертий, і п'ятий. 5 ударів було. Ну, ті вже я плохо слышала. Я почала ж з себе лежала під окном, що ж на мене все посипалось. Загалом упродовж доби окупаційні війська здійснили 19 обстрілів цивільного населення, а так зазнали 12 населених пунктів. Є поранені в Авдіївці, Торецьку та Великі Новосілці. Міста та село поблизу лінії фронту – найнебезпечніше місце для цивільних. Загарбники тривалий час тримали на мушці жителів села Времівка. Найближчі позиції окупантів були за 200 метрів до меж населеного пункту. Тут немає світла, газу та води, але досі мешкають люди. У нас 14 осталось, ну, навіть зараз. Тоді, коли літом у нас десь було около 50, да? Даже більше. З розбитих будинків люди перебралися до підвалів. Правоохоронці намагаються вмовити їх евакуюватися. Чому не виїхати? Не знаю. Що я візьму в руки? Та що захочете, то і візьмете. Все загрузимо в машину. Через постійні обстріли вбитих селян ховають просто біля їхніх будинків. Мамочки було 90 років. Мешканці села вірять, що наші захисники зможуть вигнати окупантів з української землі. Сергій Вендін, Євген Соломін, подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.